Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі «Мастер-клас на дачі». Так як дачний сезон закритий, я вже навіть і попрощався з дачею своєю, вирішив вдома побутові справи трошки підлагодити. І купили з дружиною ось новий сміситель такий. Вибачаю за мій суржик. Все чудово вибирали довго, під свій смак, під свою ванну. І ось я вирішив старе знімати. Дивіться, як я розкручую. Оце я так розкрутив гайку. Що трапилось з гайкою? Вона просто у мене під ключем розсипалась. Просто ось на такі дрібні частинки. Розумієте? Оце довбаний Китай. Ось ви бачите, що там робиться. Ось. Зараз цю буду викручувати. Ліву. О, вона вже сама чує, що я її буду відкручувати. Вже відкручується. Отже, будемо зараз дивитися, що тут, як тут. Спочатку зараз з цим розберемося. На жаль, незручно одною рукою хочеш і зняти, а вдруг і тут нас очікує такий сам. Ні, тут нібито виходить холодна вода, що я відмічаю одразу. Холодна вода, оце я відкручую холодну. Гайка ця, що кріпить сміситель на вже на оцей переходник. Так, так оця гайка тут на холодній воді витримала 3 роки. А ця гайка, ось що розсипалась, вона не витримала 3 роки, виходить. Ось, бачите, і навіть тут трошки фуми, он видно, залишилось. Холодна вода витримує непогано. Ось ці всі... Так би мовити, жорсткості і негаразди якості нашої води. А виходить, все лихо у нас від гарячої води. Ось, зараз будемо пробувати ставити новий смісітель. Підкажіть, як уже буде. По-українськи я забуваю все, але я думаю, це не настільки важливо і ви мене вже пробачите. У нас у Поліщуків свої мовні прибамбаси, але всі ми з вами робимо одну справу. Зараз будемо намагатися... Встановлювати новий смісітель. Ну, саме головне, чи підходить він по параметру відстань між ось цими двома отворами. Так? Нібито підходить, я дивлюсь. Якщо навіть буде якісь труднощі, у мене є запасні ось ці переходники, які можуть повертатися вліво-вправо. Так що тут, я думаю, проблем не буде. Зараз я підготую прокладки. Ось одна ще дише, здорова прокладка. Мабуть, ще одну знайду і трошки оброблю ось цю на гарячу воду. Тут трохи є фуми, ну, може, добавлю трошки. І тоді будемо насаджувати вже цей новий сміситель. Може, одразу буде
дуже важливо одразу, можливо, закріпити душ знизу. Я так думаю. Ну, одним словом, буду пробувати зараз десь закріпити мій смартфон, щоб одночасно і знімати це все, і з вами поділитися своїм досвідом. Ну і таким чином, я надіюсь, і ви трішки напишете, що я робив не так, що можна було б додати, можливо, ще як чимось обробляти треба. Ну і ваші цікаві відомості з приводу досвіду установки смісителя у ванну. Так, ну ось я дивлюсь, тут в комплекті йде кріплення до душової люльки. Ось вона у нас така душова люлька. До неї приєднується душовий шланг. І оце кріплення на стіну. Я на стіну не буду кріпити по тій самій причині, що не хочу я довбати плитку. Хоча у нас плитці цій вже 25 років, але вона, ви бачите, в якому стані, в ідеальному просто стані. Ми зазвичай ложимо душову люльку ось так на сміситель. Сміситель буде стояти тут. Поки що він тут чекає на нас. І люлька буде просто або на цій поличці, або отут на сміситель ми кладемо. Ми не ставимо так душ. І душ приймаємо. Одною рукою тримаю я люльку, іншою, ну, не іншою, другою рукою миюся. Та і все. От якось так. Так що цю коробочку відставляю в сторону. І розпаковуємо, дивимося, що у нас ще тут є в комплекті. Так. Ага, це насадки на ці. Ми їх розпакуємо, подивимося, чи... А, от я, що я шукав? О, оце те, що я шукав. Все. Тоді я ставлю дві нові оці прокладки. Обробляю по різьбі. Обробляю фумою чи герметиком. І буду намагатися кріпити, встановлювати наш новий сміситель. Все, друзі. Поки що відключусь, приготую все. Бо незручно одною рукою тримаю смартфон, знімаю все, а треба обидві руки, щоб підготувати все і закріпити. Хвилинку. Отже, друзі, я знову вмикаю свою камеру на смартфоні. Я відмовився від цих, ну, так би мовити, заводських прокладок із от такою сіточкою. Я не знаю, я ось цю поставив, і вона в'їлась, об'їлися края, бачите, сточилася. І вона стала майже вже в два, ну, як мінімум в півтора рази менша за діаметром, чим оця, яку я ще не успів придавити. Ось ця, бачите, і вона вм'ялася туди, прямо аж в цей переходник, туди влізла, в саму всередину. Я назад відкрутив смісителя, витягнув ось ці дві, так як я їх називаю, нібито заводські в дужках, і поставив вже опробовані роками і віками, як то кажуть, дідами нашими і батьками, я поставив звичайні прокладки, які в притирку підійшли по діаметру ось цієї великої гайки шайби, і якраз облягли, я так притулив, вони якраз будуть впритул по цьому виступу переходника цього. Ну, не знаю, цим уже я зазря начепив. Вони, як бачите, в такому, в такій обстановці, вони, ну, я назад їх зараз закручу, щоб так були, ну, трішечки будуть перекривати оці всі, оці наші недолугі негаразди.
А там, можливо, щось придумаю, якусь панельку туди. Ну, поки що ось так. Зараз я вже зажму і буду випробовувати, щоб ніде не капельки не було, не крапельки, не дай Бог і потьоків. Так що зараз зажму. Зажимаю я звичайний також іспитаної такої установи, яка називається розвідний ключ. Сама надійна штука. Так що, друзі, зажимаємо. Поїхали. Іде нібито непогано. Я вирішив зажимати однаково, рівномірно. Трішечки тут, трішечки тут. І отак по 2-3 прокрути, таких напівпрокрути буду робити. По 2-3 обороти. І щоб воно рівномірно притягувалося. Побачимо, що з цього буде. І так, друзі, я думаю, зараз буде самий вирішальний момент. Я затягнув ці основні гайки. Не так, щоб прямо тягнути, аж очі на лоб, щоб лізли. А так посильно затягуємо. Відчули, що вже ми прижали добре, добряче так. Тут я також підтягнув добре, зажато. Ну і тут я від руки накрутив. Тут не треба пережимати. Будемо випробовувати. Дивіться. Це у нас виходить на душ. Переключаємо. Пішла вода, так? Но саме головне ж для нас не це, правильно? Саме головне ось що. Витираємо на сухо, ось тут. Беру. Протираємо все. І будемо дивитися, чи не капає, чи не біжить, не дай Боже. Оце саме головне, я вважаю. Так, ну, це ж, як кажу, позакріплюю зараз. Мені головне перевірити, чи я зажав, а потім можна вже й кріпити. Так, ну, так, те, де я буду контролювати, ті поверхні, які я буду контролювати, вони сухі. Так, і тут чи не капає. Головне перевірити. Так, зараз хвилинку. Ну що? Поки що, так як я досліджую це все, поки що нема ніяких тфу-тфу-тфу, ні крапельок, ні потьоків, нічого. Ну, як завжди, треба зачекати, правильно? Зачекаємо, якщо і через, ну, там, скажімо, через декілька хвилин, через декілька десятків хвилин, через пів години, через годину, нічого не з'являється, значить, ми з вами зробили все правильно. Я вас чудово розумію, друзі, що це одна з найпростіших задач домогосподаря. Не треба навіть і сантехніків викликати, але, повірте, іноді таке буває, купиш, і так мучаєшся з цими сантехнічними приладами і пристроями, що навіть і не дуже літературні слова вискакують. Отже, зараз я це все позакріпляю. Спробую назад обратною різьбою ось накрутити оці, щоб, ну, бодай, щоб не бовталися. І, я думаю, буде служити поки що. Пишіть ваш досвід, про ваш досвід пишіть у цих напрямках. Я маю в виду по смісителям. Як ви встановлювали, які у вас були проблеми, які краще, китайські, чи, може, у вас продаються і не тільки китайські, бо я
іншого з неї знайшов. Кажуть, можна заказувати по інтернету, і то не факт, що вам пришлють не китайський. Отже, поки що користуємося китайським. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись, оставляти коментарі, вподобайки, ну і розповідати друзям про наш простий народний канал «Мастер-клас на дачі». До зустрічі, друзі! Здоров'я, миру, щастя, любові, добра! І слава Україні!